пікнік на Райдузі. Таку назву має фестиваль вуличної їжі, що вже 6 років приваблює смачними ароматами мешканців Запоріжжя. Спустя 6 років? Через 6 років мешканці вже розуміють різницю між фестивалем та концертом. Тобто зараз на фестиваль приходять для того, щоб гуляти, спілкуватись, смачно їсти, зустрічатись із друзями, брати з собою домашніх улюбленців. У заході брали участь 35 представників гастрономічної сфери. Вони дивували гурманів великим розмаїттям морепродуктів – лангустини, кальмари, бейбі-восьминога та багато іншого. Можна було скуштувати равликів місцевого виробництва. Вражали асортиментом солодощі. Було велике розмаїття страв на мангалі. Тут і риба, і м'ясо, сир, і овочі. Юлія каже, беруть участь у фестивалі вже другий рік поспіль. Сприймають його як платформу, де можна показати себе та протестувати нові страви, котрі потім будуть готуватись в закладі. Своєю фірмовою стравою вважають смажені реберця. В м'ясних страв у нас представлені наші фірмові реберці, які вже котрий рік займають таке першокласне місце для наших гостей, які постійно приходять до нас і як куштують, і завжди хвалять, і ми отримуємо позитивні оцінки з приводу цієї страви. Більшість гостей пікніка на Райдузі тут вже не вперше. Ігор – постійний відвідувач. Каже, тіше, що з'являються нові тенденції. З'явились такі класні штуки, як барбекю того розливу, який роблять наші західні партнери, як то кажуть. Вікторії ж натомість припала до душі атмосфера. Дуже затишно, дуже комфортно, приємно проводити тут час, спокійно. Крім багатого асортименту, вражає діапазон заходу. Наприклад, дитяча зона з різними атракціонами. Також дітлахів тут розважали кондитерською справою. Майстер-клас з оздоблення пряників надовго відволікав малечу та давав змогу батькам насолодитись святом.